Добрий день! Ми сьогодні з вами пограємо в цікаву гру. Чарівний мішечок. У мене на столі лежать чарівні мішечки, а всередину ми будемо заповнювати чарівними кульками. Перший наш чарівний мішечок з цифрою 2. Правильно! Тому нам потрібно всерединку заповнити двома кульками. Молодці! Наступний наш чарівний мішечок з цифрою 3. Правильно! І ми заповнюємо трьома чарівними кульками. 1, 2, 3. Молодці! Як ви здогадалися, наступна кулька з цифрою 4. Кульок всерединку. Правильно, 4. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. 4 кульки в нашому мішечкові. Дітки, ви були сьогодні дуже молодці. Ми активно з вами попрацювали і поіграли. До нових зустрічей!